друзі, вітаю. Це проєкт «Ну що там у вас?». Сьогодні ми говоримо із Галиною Добровольською. Радіо на хвилі Корсуня. Корсунь – Шевченківський, Черкащина. Колего, вітаю. За тиждень набору для проходження служби за контрактом у підрозділі штурмової бригади «Гвардія наступу» подали заявку 123 добровольців із Запорізької області. Вони будуть виконувати обов'язки або в лавах Національної поліції України, або в лавах Нацгвардії, або як прикордонники. Тобто цілий спектр можливостей, щоб люди могли обрати те, що їм до душі. До 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» виявили бажання долучитися понад 30 добровольців. Гвардія наступу, нагадаю, що це загальнодержавна ініціатива. Її підрозділи створюються для звільнення тимчасово окупованих територій і підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ України. У Запоріжжі набір стартував 3 лютого. А що у вас? Ми запитали в нашій громаді, чи звертаються вже земляки, тому що досить широка інформаційна кампанія ведеться. Як нам повідомили, звертаються, цікавляться, однак поки що статистику звернень не надають, зрозуміло чому. Але дуже зацікавила наших земляків ця можливість. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на Черкащині кожна бригада формується за участю чинних військовослужбовців, поліцейських, тих, хто має досвід у боях із 2014 року. Сталевий кордон, Червона Калина, Лють, Рубіж, Спартан, Карадаг, Буревій, Азов – всі ці бригади мають зміцнити українські сили під час майбутнього наступу та під час звільнення територій від ворога. Це бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби України, сформовані при Міністерстві внутрішніх справ. Набір всеукраїнський. Долучаючись до гвардії наступу, новобранці стають частиною однієї з названих бригад на свій вибір, відповідно до своїх поглядів. І, як обіцяють, вони отримають стабільно високу оплату з додатковими винагородами, безоплатну медичну допомогу, страхування та інші соціальні гарантії. Досвід та професію новобранців навчатимуть висококваліфіковані інструктори. Долучитися до гвардії наступу можна, звернувшись до одного із ЦНАПів або заповнивши анкету на сайті shturm.mvs.gov.ua. На Черкащині стати до лав гвардії наступу можна, звернувшись у центри надання адміністративних послуг у містах Черкаси, Сміла, Умань, Жашків, Звенигородка, Золотоноша. Ось такі справи на Черкащині, Маргарито. Колего, дуже вдячна за цю інформацію і за розмову. Побачимося. Друзі, це проєкт «Ну що там у вас?». До нової зустрічі!